Важливо про наш YouTube, там ще виконується одна цікава і дуже корисна функція. Радіо НВ підтримує «Гнів Пречистий». Це великий збір фонду «Повернись живим». Спільна мета – зібрати 220 мільйонів гривень на підсилення сотні снайперів, які працюють на надвеликі дистанції. Зібрані кошти підуть на снайперські гвинтівки, військову оптику, набої, спеціально обладнані позашляховики та квадрокоптери. Посилання на збір ви знайдете в описі, власне, до будь-якого відео на YouTube. Каналі Радіо НВ. Кожен ваш донат дуже важливий для наших захисників. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Є повідомлення від Віталія Барабаша, це начальник Авдіївської міської військової адміністрації, ну і воно звучить так трохи заспокійливо, що поки що російські диверсійно-розвідувальні групи по самій Авдіївці не шльонтають, і відповідно там щодо царської охоти, це такий ресторанний комплекс на околиці у передмісті, ну якщо можна вживати слово передмістя до того населеного пункту, який вже точно ну майже не виглядає як місто, тому що він зруйнований повністю. Так от, царська охота, він каже, що це заміський комплекс, російські ДРГ туди заходили, але їх вибивали, і вже 2-3 дні комплекс контролюють українські бійці. Оця битва за Авдіївку і спроби її обороняти, а з окупантського боку спроби її все далі і далі штурмувати. Що ми маємо розуміти про ситуацію там? Ну, з приводу цієї царської охоти, це було повідомлення від Deep State, вони, ну, там це передмістя, воно... Це був комплекс придорожний ресторан, потім він став розростатися і став такий вже торгово-розважальний комплекс. І коли дивилися, я так розумію, зі спутників, наші партнери, які малюють оці розташування військ на Дипстейт, вони це інтерпретували як вже рух росіян по безпосередньо передмістю чи навіть по місту міста Авдіївка. Ні, цей ресторан знаходиться, ну, цей комплекс знаходиться щонайменше в сірій зоні, і якщо там, ну, якась ДРГ вдалося зайти до східних околиць Авдіївки, то вони були туди одразу вибиті, і поки що там російських військ нема. Ну, тримати оборону ми там будемо надалі, про це казав ще генерал Залужний, що нам, ну, це декілька тижнів тому, що нам, ну, принаймні поки що вистачає сил та засобів, щоб там тримати оборону ще не менше 2-3 місяці. Чому ми там знаходимося? Ну, по-перше, це тактична перевага. Хоча росіяни подають цей населений пункт як якийсь дуже важливий стратегічний об'єкт. Це не зовсім так, це тактичний об'єкт, але там вдається нищити велику кількість ворожих живої сили та техніки, і коефіцієнт втрат набагато великий, ну, великий по відношенню втрати з нашого боку, на жаль, і втрати від росіян, там щонайменше 1 до 10. І вже підрахували, що за той час, коли росіяни почали такі активні штурми Авдіївки, вони втратили людей більше, ніж Радянський Союз втратив під час Афганської війни за 10-річчя, за 10 років, точніше. Тоді Радянський Союз втратив, ну, 14,5 тисячі військовослужбовців загиблими, зараз біля Авдіївки знищено вже більше, ніж за всю Афганську війну. Ну, завдання будь-якої армії під час війни – це нищити армію ворога. Це нам вдається в Авдіївці, ну, доволі непогано, тому ми там будемо знаходитися далі, тримати оборону. Ну, чи вдасться ворогу якось суттєво просунутися чи ні, ну, залежить від, ну, від того, наскільки в нас будуть вистачати снарядів, набоїв, те, що нам постачають наші партнери, наша промисловість. Ну, і чи буде туди задіяти додаткові сили Російської Федерації, чи будуть пробувати далі штурмувати тими силами, що в них є там, ну, от... Сьогодні. Добре, ну, власне, вже є свіже зведення від Генерального штабу. За вчорашній день мінус 840 окупантів, мінус 13 танків, мінус 31 бойова броньована машина. Ну, і дуже цікаво, мінус 61 артилерійська система. Це те, що знищують дуже прицільно наші воїни. Ну, але все одно, про нестачу снарядів і про цю затримку у постачанні того, що нам треба, уже ж з'являються навіть матеріали, ну, наприклад, напередодні на CNN, їхній журналіст поспілкувався, Фредерік Плейтген його звати, він, значить, був біля Бахмуту, і, значить, що він пише дослівно? На лінії фронту закінчуються боєприпаси, а фінансування з боку США, як і раніше, застопорилося в Конгресі.
Ну і далі він посилається на слова українських бійців і командирів, що їм доводиться обирати, ну, які речі, які завдання вони можуть виконати з огляду на те, а що у них є по боєкомплекту і що у них є по техніці. Я думаю, що оцей фактор, да, такого затримки і коливань з боку наших партнерів, це начебто і політичні рішення, але вони безпосередньо впливають на стан справ на конкретних ділянках бою. Да, мені здається, що наші партнери і союзники, особливо в Сполучених Штатах, вони, ну, вирішують свої політичні проблеми з питання, ну, ми знаємо про ці суперечки між республіканцями і демократами з приводу кордону з Мексикою. Ну, вони, мені здається, трошечки не, ну, знаходяться на іншому континенті, і для них війна десь далеко, і вони трошечки так не можуть швидше за все усвідомити, що затримка навіть не на дні, навіть на години. Це дуже серйозна проблема для наших збройних сил безпосередньо на полі бою. Ну, я не знаю, як їх ще переконувати, які слова підбирати. Але те, що нам доводиться вибирати не просто кількість пострілів, а ще вибирати військові об'єкти, які ми мали би атакувати і не можемо атакувати, тому що не вистачає снарядів, щоб їх нищити. Ну, це дуже погана перспектива. І, ну, я впевнений, що після 18-го Рамштайна, може, ця зустріч в такому форматі якось підштовхне наших партнерів постачати нам те зброєння, про яке ми по великому рахунку домовлялися і на яке ми розраховували. Бо росіяни засипають по квадратах, по секторах, їм поки що, принаймні поки що, вистачає снарядів. Нам доводиться для того, щоб робити контрбатарейну боротьбу, для того, щоб зупиняти ворога, обирати по якої цілі із тих, що нам потрібно нищити, нам стріляти по яким ні. Ну, це нікуди не годиться. Добре, напередодні справді відбувся 18-й Рамштайн, були запевнення підтримки України, а от міністр оборони Сполучених Штатів цікаво висловився. Він закликав країни-союзниці копати глибше, аби забезпечити Україну якнайбільшою кількістю систем протиповітряної, протиракетної оборони. Ну, це така цікава фраза. Копайте ближче, глибше, шукайте, де у вас там що завалялося. Іларіон Павлюк, це речник Міноборони, випромінював оптимізм, каже, що є запевнення від партнерів, і Україна отримає озброєння потрібне для ефективного ураження ворога. І в цьому контексті я хотів би навести деякі тези з свіжої статті Кирила Данильченка, це військовий оглядач. Він стверджує, що вже формується артилерійська коаліція, тому що нарощують випуск боєприпасів. Причому деяких, наприклад, боєприпаси «Бонус» – це спеціальні протитанкові боєприпаси. Їх 6 тисяч штук на зберіганні у Франції, так от їх знову почали випускати. «Райнметаль» розширює виробництво, а значить залучає там інші країни. І, по суті, і східноєвропейські країни, і взагалі всі, хто має виробничі лінії, ну, вони зараз поступово працюють і для того, щоб поповнювати свої запаси, і для того, щоб постачати Україні. Можливо, ми якраз перебуваємо в ситуації, коли, ну, оці всі, як це називається, запускальні і стартові дії перейдуть уже до промислового виробництва і промислового постачання. Що ви про це думаєте? Ну, по-перше, є певні проблеми з виробництвом артилерійських снарядів, тому що весь світ почав їх активно виробляти, побачивши, наскільки важлива артилерія при от сьогоднішній війні. Тому є певний дефіцит порохів по всьому світу. Ну, я думаю, що це дефіцит тимчасовий і буде збільшено виробництво порохів для того, щоб можна було робити снаряди. А з приводу того, що відбулося на 18-му Рамштайні, там цікаво, це трошечки новий формат, ну, формат Рамштайну, якщо можна так сказати, Рамштайн 2, чи можна по-іншому його називати. Там не тільки обговорювалось питання про постачання, що нам необхідно прямо зараз, якісь короткотривалі терміни, що от, ну, найближчий там тиждень-два, стільки снарядів, стільки-то там чогось додаткового. І це раніше це прописувалося, і потім починалися ці постачання. Зараз обговорювалось питання про довгострокове співробітництво між нашими країнами, між країнами антипутлерівської коаліції і нашою країною. Тобто планується виробництво
планується збільшувати виробництво для того, щоб і в через місяць, через два, через півроку не шукати знову, де там у яких наших партнерів ще є десь на складі, щоб оперативно переслати нам для ведення бойових дій. А це така довготривала програма. Це дуже непогані перспективи. Тому ви кажете, що речники, які там освітлюють ці події, вони виглядали задоволено, бо задоволені ними, бо це означає, що ми можемо розраховувати наших партнерів, вже робити певні плани, планувати наші дії не тільки на от найближчий місяць-два, а вже на найближчі півроку, на літо, на осінь, може навіть на наступну зиму. Ну і ще, що було так дуже обережно сказано про те, що є певні рухи в... Пробачте. В передачі нам далекобійні ракети, це так званий Deep Strike, тобто це так було сказано, що можна по-різному трактувати, але хотілося б нам трактувати про те, що нам можуть передавати з ракети більшої дальності, тобто вже за 500, за 1000 кілометрів, без заперечень атакувати військові об'єкти на території Російської Федерації. Це так сказано, ну, це, ми розуміємо, туман війни, не про все можна казати, але такі натяки дуже обережно, але вони там прозвучали. Це дуже круто. До речі, ще значить, з планів, які зараз 78 САУ «Цезарь» виготовить Франція додатково до України. І це також спільний проект Євросоюзу. Норвегія зі Швецією разом створюють коаліцію там і вкладають капітальні інвестиції у виробництво снарядів. Ну, тобто світ поступово починає, як це називається, ставати до справи. Да, переходить, ну вони розуміють, що їм треба орієнтувати їхню промисловість в тому числі. Ну, не можна сказати, що вони повністю мають перейти на виробництво військової техніки, хоча це було б непогано. Але вони розуміють, наші партнери, ну, що не менше європейці, що небезпека для них дуже велика від Російської Федерації, прописує сценарії, які можуть бути бойові дії. Ну, про це всі чули, що є... План, ну не план, а аналізувалось, як вони можуть атакувати росіяни країни НАТО, як вони будуть рухатись по Суваському коридору, що вони будуть намагатися робити в Калінінграді. Ну, сценарій, і коли це може статися. І прорахували, що це може статися не через 20 років, як раніше очікувалося, може статися вже в 27-му році, тобто через 3 роки, росіяни, якщо накопичать свої сили, можуть атакувати вже країни НАТО. Чи вдасться їм це зробити чи ні, ну, вони вже відпрацьовують сценарій, так звані штабні ігри, як робити, якщо це, ну, не якщо, а коли, може навіть, на жаль, сказати, коли це почне відбуватися. Ну, і те, що вони почали активніше переорієнтовувати свою економіку на військову, ну, це не тільки задля того, щоб допомогти нам в російсько-українській війні. Це і для того, щоб забезпечити свої збройні сили всім необхідним. Бо рахували, ну, наприклад, по Бельгії, рахували, скільки в них є снарядів і можливості їх виробляти. В разі от такої війни, яка зараз відбувається на наших територіях, Бельгії вистачило б снарядів на 18 годин, навіть не на добу. Тобто це для них, ну, вони коли порахували, побачили, я думаю, що вони навіть трошечки перелякались. Тому вони зараз будуть змінювати підхід для по виробництву військової техніки, снарядів, не було все ще необхідно. Ну і звісно, нам це стане в нагоді, бо частково чи поки що переважна більшість цього озброєння будуть продавати нам, бо ми вже воюємо проти Російської Федерації за наших, ну, ми тримаємо захист всієї Європи. Вони все починають розуміти, ну, це дуже добре. Сподіваємося, що Сполучені Штати врешті-решт домовляться між собою республіканці і демократи, і ми отримаємо це озброєння на ту суму, яка була запланована, 61 мільярд доларів. Це не фінансова допомога, це військова допомога, там є окремо. Треба розуміти, що є окрема допомога, є фінансова допомога, що нам потрібно для підтримання, ну, в тому числі наших збройних сил фінансової, є військова допомога, вона теж обліковується в грошах, але це не ті гроші в сенсі, що вони будуть передані на наші якісь там кореспондентські чи інші рахунки. Це саме зброя на таку суму. От Сполучені Штати нам планують в цьому році передати зброю на суму 61 мільярд, ну, там ще 11 мільярдів, це вже йде окремо
фінансова допомога. Ну, хочеться вірити, що... Що це колись таки станеться в якийсь момент, коли вони домовляться. Ну, і ще одна цікава новина за підсумками Рамштайну. Міністр оборони Німеччини сказав, що їхня країна передасть списані багатоцільові гелікоптери Sea King. 6, значить, гелікоптерів разом з комплектом запасних частин. Відомо, що у нас уже є кілька таких машин від Великої Британії. Оці Sea King від Німеччини. Я так розумію, що це фронтова авіація. А що ми маємо розуміти про ці конкретні машини? Ну, це просто перша ластівка, як то кажуть. Бо ми, ну, нарешті починаємо ставити правильне питання нашим партнерам, що якщо всі хочуть, щоб Росія не перемогла в цій війні, щоб ми, ну, вийшли ще на межі на кордон, ну, те, що ми називаємо перемогою, нам, крім там F-16, про які більше року вже йде розмова, потрібна інша авіація, в тому числі гелікоптери. Ми сподіваємось, що врешті-решт ми, ну, хоча б почнемо перемовини або швидко приймемо рішення про передачу інших, не тільки тих, що нам передають наші друзі з Європи. Ми знаємо, що найбільш сучасні, найбільш потужні гелікоптери, це все ж американські, що не менше Apache, що не менше Black Hawk, тобто таких гелікоптерів Apache в Сполучених Штатах десь трохи менше тисячі, там 800 чимось вже є на зброні, які зараз використовуються, а Black Hawk десь 1200-1250, тобто біля 2000 таких гелікоптерів в них є, і цілком можливо, що нам можна хоча б 1-2% цих гелікоптерів передати, тоді б нам було простіше вести бойові дії безпосередньо на лінії фронту. До того ж розглядається питання про постачання нам, крім F-16, інших літаків, це Gripen шведський, це Mirage 2000 французький. Ну, і, звісно, це Бородавочник А-10, який є штурмовиком. Він не дуже новий. Його в багатьох країнах вже починають списувати не тому, що він не може літати, а тому, що його замінять іншими озброєннями. Але він поки що не вичерпав весь свій ресурс, і його можна використовувати, ну, хоча б на 10-15 польотів можна використовувати в Україні. І тоді от всі ці разом гелікоптери, літаки, ну, зможуть, ну, і, звісно, засоби протиповітряної оборони зможуть дати нам можливість починати процедуру опанування у повітрі. Тобто ми маємо переважати ворога в повітрі, тоді нам буде, ну, набагато простіше робити бойові дії на землі. Ну так, тому що, власне, через, ну, спочатку перевага в повітрі, чи потім навіть панування в повітрі, а вже потім якісь наземні бойові дії. Саме так відбуваються операції за стандартами НАТО. Я сподіваюся, що колись наші операції наших захисників і захисниць теж будуть і згідно з цим стандартом НАТО проводитись. Я вам дуже вдячний за розмову, дуже вдячний вам за коментарі. З нами на зв'язку, нагадаю, був ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть найсвіжіші новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.